Всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf 7-го покоління 2015 року з норвежським характером та корінням. Давайте разом розглянемо всі його особливості. Це електричний Golf, оснащений батареєю 24,2 кВт, що забезпечує вражаючий запас ходу до 179 км на одному заряді. Інтер'єр авто приємно вражає. Комфортні шкіряні сидіння з підтримкою, з підігрівом, що взимку дуже необхідно. А ввечері контурна підсвітка, яка додає свою атмосферу. Тепер перейдемо до технологічних можливостей. Це авто забезпечене адаптивним круїз-контролем, тримання полів, розпізнавання знаків та допомога при паркуванні авто, як паралельно, так і перпендикулярно, що додає комфорту та безпеки на кожен день. В комплектації цього автомобіля також є в наявності підігрів не тільки заднього скла, але ще й переднього. Що ще такого електричного класного в ній є? Так це зарядка не тільки 220, а ще й 380. Якщо ви знайдете швидку зарядку, то ви швидко зарядились, купили каву та поїхали далі. У комплекті цього авто є комплект титанових дисків на літній резині та другий комплект теж на титанових дисках іншого малюнку, але на синій резині. За свої 8 років автомобіль у відмінному технічному та візуальному стані. Пробіг всього лише 140 тисяч кілометрів. Два комплекти ключів. Рекуперація – це щось неймовірне. Те, що одразу всі замітять, це футуристичний вигляд цього авто. Футуристичні диски цього авто. Його ергономічність, його дизайн. Його LED-фари спереду та позаду. Що немаловажливо, ще в цій комплектації, а це суперексклюзив, сабвуфер, який додає звучання під час поїздки і можна кайфувати вдвічі більше. Максимально швидке пояснення, що це таке. Це електричка. Електричка є Golf 2015 року, 7-ме покоління, в якому 24,2 кВт, якого вистачає проїхати 179 км, в класній комплектації на шкірі, на підігрівах, на адаптивному круїзі, на тримання полоси, на розпізнавання знаків, допомога у паркуванні, що обов'язково я ще зніму, на два комплекти дисках та резини титанових, на LED-оптиці, на контурній підсвітці, на сабвуфері у багажнику. І, мабуть, ще багато приколів, які я точно зараз не вспомню, але обов'язково їх можна знайти. Будемо тестувати допомогу парковці. Кнопку натискаємо один раз, другий раз, вибираємо перпендикулярну парковку. Просить ще проїхати вперед. Ми зараз проїжджаємо. Так. Появився значок, що можемо паркуватись. Ми переводимо на реверс, тобто назад. Відпускаємо руки. Ось ці руки, ось кермо. Далі воно показує. Само вивертає. Зараз потрібно слідкувати за шкалою, коли натиснути самому вже тормоз. Перевести в драйв. Там знову шкала, яка показує, скільки. Опа. Це потрібно дуже акуратно. Знову R. Так, можна навіть підрівняти трохи. Оп. О, зараз ще підрівняю. Оп. Все, воно само виключилось, переводимо в паркування.